Для хлопців зі «Спортлідера Плюс» це перший чемпіонат України з футзалу. Команда ж «Городенка» у ньому грає не один сезон. Зокрема, в цьому претендує на звання чемпіона. Та попри різницю в ігровому досвіді, розпочали команди на рівних. У другому таймі вдача була на боці ЮСШ «Городенка». Нам тренер дав установку, все вроді би нормально. Перший тайм грали 0-0, отлично. Потім чуть-чуть везіння перейшло на їхню сторону і програли. У попередній зустрічі з ЮСШ «Городенка» лідери пропустили 8 голів, забивши лише один. Тож у цьому матчі покращили результат та не до кінця тримали захист. Грою якби я не можу бути задоволений, бо ми програли. Значить, ми щось не так робили. Помилки в захисті були такі серйозні, з яких ми пропустили м'ячі. І ну, десь трошки може й не везло, що в нападі ну, там дві перекладини. Якби десь не хватило там майстерності на завершальній стадії. Команда «Городенка» з Івано-Франківщини до Хмельницького їхала за результатом. Та на легку перемогу в ній не розраховували. Знав, що буде важка гра, бо тому що тут не так просто грати. У Хмельницькому я ще сам виступав в лізі, з тренерами проти один проти одного виступали. Знали, що гра буде непроста. Трошки складова, що ми в 5 ранку будили, бо ранішня гра, далека дорога, воно десь трошки вказалось. Результатом задоволений, ну а остальне треба працювати, та й все. У «Спортлідері Плюс» продовжать працювати над якістю гри. На перші місця в чемпіонаті України цього сезону тут не розраховують. Кажуть, зараз головне навчити, а вже після чекають на результат. На цьому етапі, в якому знаходяться ну, мої підопічні, то нам важливо, щоб вони дати їм матеріал, щоб вони його засвоїли, навчити, щоб вони пройшли то на практиці в іграх, а вже на наступний сезон, вже, я думаю, ми будемо ставити якісь трошки цілі, задачі, там, місця і все остальне. Ну, я ж говорю, ми починали, ми там Червонограду 6-0 програли, там 9-7 Мукачево програли, 8-1 Городенці програли на виїзді, ну, зараз 3-2. Тобто, якби, ну, шажочки ми робимо такі, воно все поступово, ну, не можна зразу і все. Наступний матч юнацького чемпіонату України з футзалу лідери зіграють з львів'янами. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.